На реалізацію всіх державних програм у поточному році буде спрямовано 5 мільярдів гривень, із них 2,4 мільярди гривень на надання субсидій і пільг. Про це поінформувала директор департаменту соціального захисту населення Полтавської обласної державної адміністрації Людмила Корнієнко. Вона розповіла про новації у сфері надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг. За її словами, програмою житлових субсидій нині охоплено 169 тисяч сімей, які проживають у регіоні. Пільги отримують 68 тисяч сімей. Загалом 40% родин на Полтавщині одержують державну підтримку під час оплати житлово-комунальних послуг. Середній розмір субсидій в опалювальний період становить в області 1200 гривень, а розмір пільги залежить від статусу пільговика. Найменший розмір пільги признать. Чині дітям війни, а найбільший – інвалідам війни. Людмила Корнієнко зазначила, що пільговикам, які проживають у сільській місцевості та з певних причин не мають можливості наразі одержувати пільгу в грошовій формі через будь-які установи Ощадбанку, вказане право буде надано після закінчення опалювального сезону, після 16 квітня.